Привітки, мої друзі! А з вами знову Руда біологія. Ось і прийшла в Україну осінь. Жовтіє листя, і вся природа готується до зими. Ви вже знаєте про те, що частина птахів обов'язково відлетить у теплі краї, там, де їм буде всю зиму чим поживитися. Але частина птахів залишається у нас тут. Цікаво, чим же вони будуть харчуватися? Невже всю зиму будуть страждати від голоду? О, ні-ні-ні, такого не може бути. В природі все передбачено. Вона обов'язково потурбується про кожного свого жителя. Якщо ти дуже спостережливий, то обов'язково побачиш ті дари природи, які вона залишає своїм зимовим мешканцям. Давай і ми з тобою знайдемо їх в природі. І ось вам перший смаколик. Це горобина звичайна. Нею дуже люблять ласувати пташки. А ось і червоний гліт. Соковитий після перших заморозків. А це ягоди крушини. Бачите, такі темненькі. А ось погляньте, скільки бузини залишає природа на зиму для птахів. Вона солоденька і смачненька, і дуже поживна. І як же не згадати про чудові червоні ягоди шипшини. Гляньте, скільки їх в цьому році. Ой, тут вистачить на всіх. А це терен. Він достигає пізно восени, як наче спеціально готує свої смаколики саме для птахів. Птахи дуже полюбляють смакувати соковитими червоними ягодами калини. А ще багато-багато різних насінинок, які залишили після себе трав'янисті рослини. О, їх вистачить птахам на цілу зиму. А ще додайте сюди дикі яблука, груші, різноманітні горішки та багато-багато всього іншого. Отже, як ви вже зрозуміли, природа приготувала безліч смаколиків для зимуючих птахів та і звірів. Так що їм буде чим поласувати взимку, буде чим посмакувати і як вижити. А з вами була Руда біологія. Спостерігайте за природою, в ній стільки всього цікавого. Всім пока!